Липові генерали та пенсіонери безкоштовно їздять у тролейбусах Черкас. Щоправда, лише до зустрічі із кондуктором. У Черкаському тролейбусному парку зібрали оригінальну колекцію фальшивих посвідчень, проїзних та інших документів, з якими містяни намагалися задурно покататися містом. Її бачили наші кореспонденти. Пані Світлана вже 16 років працює кондуктором. Жінка зізнається, за цей час на хитрих зайців та їхні фальшиві посвідчення надивилась вдосталь. Прежде всього, смотримо ми і на печать смотримо, і смотримо на дату год рождения. От печаті, наприклад, нет на фотографії. Це ж явна підделка документа. От тут теж. А пасажири доказують, мені таке посвідчення видали. Колеги Світлани також активно колекціонують липові посвідчення. Зі сміхом згадують, на лінії їм траплялися і 20-річні генерали, і чоловіки з жіночим пенсійним. Вони ще беруть, відкривають посвідчення, дивлюсь, там жінка намальована. Каже, так ви, мабуть, говорю, помилково взяли. А він, ні, я це моє посвідчення. Кажу, ну як, це ж, кажу, жіноче лице, кажу, може це матері не взяли. Ну буває, все теж показує, допустимо, пропуск. О, так показав, бо й права показує, не кажу, там взагалі. На підприємстві кондукторів до таких ретельних перевірок проїзних документів активно стимулюють. Так, за кожне вилучене фальшиве посвідчення чи проїзний контролерам додають до зарплати копійчину. На кондукторів там близько, можливо, 30 гривень чи 20 за вилучене посвідчення. Таким чином, тролейбусники вже назбирали понад 500 фальшивих документів, зберігають їх на підприємстві. Усе для того, аби навчити тонкощам роботи на лінії недосвідчених кондукторів-практикантів. Можливості сучасного друку далеко вже досягли вершин, можуть зробити все за підробку і особливо за використання підроблених документів. Мається і можлива відповідальність. На це треба просто звернути увагу. А більше всього треба звернути на моральну сторону людини. У майбутньому тролейбусники планують продовжити війну із зайцями, а можливо і створити окремий музей фальшивих проїзних документів. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Віка, новини.